Найдорожчий у світі військовий авіаносець взяли на озброєння Сполучені Штати. Джеральд Форд обійшовся військово-морським силам США у 13 мільярдів доларів. Будівництво авіаносця найновішого класу розпочали 8 років тому. Серед вдосконалень – електромагнітна система запуску літаків. Вона замінить традиційні парові катапульти. Це допоможе ефективніше використовувати ресурси корабля і збільшити кількість запуску літаків. Перші випробування пройшли 26 травня. Попереду ще серія виходів у море, щоб обкатати бойові і інженерні системи корабля. До повної експлуатації новітній авіаносець буде готовий за 3 роки.